Вовка ноги годують, а в Рівному – спринтера. Біг із Луцька до Рівного. І все через парі та гроші. Понад 62 кілометри чоловік подолав менше, ніж за 7 годин, бо побився об заклад із товаришами. Яку суму отримав і навіщо це йому було? Анна Махно розповість. Із Луцька до Рівного. Попереду Івана понад 62 кілометри, а позаду парі. Подолати цю дистанцію за 8 годин. Добігає перших 3 км. Може бігти, йти і навіть повсти. Головне встигнути. За усім слідкують товариші Івана. Якщо переможе, отримає від них 5 тисяч доларів. Програє, стільки ж має віддати. Сиділи, випили трохи коньячка. І говорить, Паша, я добігу з центру Луцька до центру Рівного. Ну, це не на той момент показалось. Ваня п'яний, спори дикі. Та руки потисли. На підготовку дали 5 місяців. Два з яких Іван, який колись займався легкою атлетикою, майже не думав про тренування. Та коли зрозумів, що час ікс скоро, попросив товариша, майстра спорту по тріатлону, підготувати. Плоскостопість була, в нього перелом був, необхідно було не перетренувати. Тренував за відсоток від виграшу у випадку перемоги. Супроводжував усю дорогу. А за кілька днів до парі долучився ще один товариш. І ставки зросли на 1700 доларів. Дивлюсь, хлопці дійсно з глузду з'їхали на такі суми спорту. Но указується я теж. Я його збивав, я його психологічно атакував. Може, я його і мотивував. Спочатку Іван випереджав час, та подолавши близько 40 кілометрів, зустрів на трасі чималі підйоми. Це шанс виграти, вирішили друзі. Ну все, десерт починається. Мем з афроамериканцями, які несуть гроб, вже в голові промелькнув. Це був, каже, найтяжчий відрізок. Мене почали судоми брати за ногу, оце от найбільше. Боявся, щоб якби не зупинитись. Та за кілька кілометрів від Рівного товариші зрозуміли – спір програють. Що повинно случитися, що за час цей чоловік туди не дійде? Молнія може. Понад 62 кілометри Іван подолав за 6 годин і 54 хвилини. Красавчик, якщо можу сказати. Досягнення Івана тепер обговорюють у біговій спільноті. Світлана Станко – учасниця Олімпійських ігор. Найбільше бігала 42 кілометри. Каже, подолати на 20 більше з підготовкою в 3 місяці – достойно. Два друга поспорили, це таке, те, що він подолав таку дистанцію, подолав себе в першу чергу. Це сила волі. Досягнення це і для тренера Івана. Тому що я, якби... ще одну людину привів, так сказати, в здоровий спосіб життя. Бо готуючись, Іван перейшов на здорове харчування, не пив та кинув палити. Але на цьому не зупинився і знову забився об заклад. Цього разу, що переможе невідомого опонента на дистанції в 400 метрів. Ну, як виявилось, це колишній чемпіон України і майстер спорту на 100 метрів. Тож попереду у Івана чергове випробування і нові тренування. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Спецкор, 2+2.